15-хвилинний тест може врятувати життя. На Вінниччині за минулий рік близько 60 осіб померли від страшної недуги – СНІДу. Нині ж в Центрі інфекційних хвороб на обліку перебуває понад 3 тисячі пацієнтів. Медики кажуть, однією з причин є низька кількість тестувань серед населення. В результаті хвороби виявляються на досить пізніх термінах. Подробиці в сюжеті. Вінничанка Наталія однією з перших заходить до мобільної лабораторії центру СНІДу. Сьогодні жінка вирішила перевірити власне здоров'я та здала безкоштовний тест на ВІЛ. Цікаво, як здоров'я, є у мене чи ні, а я якраз зараз болію, тобто не ВІЛ, а цікаво, просто якраз весь організм обслідую, вирішила спробувати. Забір крові триває всього кілька хвилин. Далі 10 хвилин очікування і результат готовий. Проводимо тестування одноразовими системами. Все в нас стерильні, рукавички одноразові, все в нас одноразове. Студент Олександр вже отримав свій результат. Каже, здав тест у мобільній лабораторії, адже це набагато швидше і зручніше, ніж у лікувальному закладі. Постійно немає часу десь в лікарню сходити, провіритися. Постійно робота, навчання. Тому є можливість, чому не перевіритись. А перевірити своє здоров'я дійсно важливо, каже лікарка-епідеміолог Центру інфекційних хвороб. Адже тільки за минулий рік від СНІДу на Вінниччині померло 59 людей. Нині ж на обліку у центрі перебуває більше пацієнтів, ніж у 2020-му – понад 3 тисячі хворих. На жаль, ми бачимо, що менше населення тестується, менше надається така послуга. А вже ті пацієнти, які потрапляють для лікування ВІЛ-інфекції або СНІДу – це люди в дуже важкому стані і потрібно прикласти дуже багато зусиль, щоб повернути людину до звичайного стану свого життя. Цьогоріч до традиційного тестування на ВІЛ та гепатити додали можливість зробити ПЛР та швидкий тест на коронавірус. Втім, ці послуги вже платні. Швидкий тест на ковід коштує 100 гривень, на гепатити – 120, а за ПЛР доведеться віддати 700. За тиждень до мобільної лабораторії звернулося близько 500 вінничан. Позитивних випадків на ВІЛ не виявили. Натомість кілька людей отримали позитивні результати на гепатит Б, С, сифіліс та ковід. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.